«Радуйся, земле» багатотисячним хором. У Харкові проходить всеукраїнський з'їзд творчих колективів «Вертепфест-2018». На парад українських традиційних колядок приїхали понад 60 хорів із 22 регіонів України. Після святкової ходи центральними вулицями учасники фесту виконають колядки та встановлять вертепи у парках і на площах міста. Крім професійних творчих колективів, в цьому році до проведення заходу долучилися студентські. Фестиваль проходить під лозунгом «Від заходу до сходу ми – діти одного народу». А 14 січня всі учасники зберуться в Центральному парку культури і відпочинку імені Горького, щоб разом із харків'янами заспівати колядку «Нова радість стала».